Команда Державного університету «Житомирська політехніка» продовжує реалізовувати міжнародний проєкт програми «Еразмус» «Діджиталізація економіки як елемент сталого розвитку України». Нещодавно представники факультету бізнесу та сфери обслуговування під керівництвом ректора Віктора Явдокимова повернулись із робочої поїздки до Німеччини та Литви. Українська делегація, до якої входили також представники інших провідних вишів країни, взяла участь у конференції в Університеті прикладних наук у Гамбурзі та в координаційній нараді на базі університету імені Ромеріса. Фактично, ми разом з європейськими партнерами розробляємо нові курси, які є найсучаснішими. Наприклад, це курс блокчейну для студентів, це курс управління великими даними, це курс дизайн мислення тощо. Тобто ці найсучасніші програми, які розробляються і потім впроваджуються в країнах-партнерах. Проєкт «Діджиталізація економіки як елемент сталого розвитку України» втілюють завдяки фінансуванню Європейської комісії. На його реалізацію виділено близько 1 мільйона євро, за рахунок чого викладачі зможуть покращити професійні навички, а студенти матимуть можливість навчатися в провідних університетах світу. Окрім цього, одним із результатів поїздки є обговорення програм подвійних дипломів за окремими спеціальностями із університетом імені Ромеріса. Ми також плануємо зробити додаткові нові програми з Литовським університетом імені Ромеріса і будуть навчатися за програмами фінансовий менеджмент, а саме така цікава програма, як економічна безпека та розвідка. Тому також це є напрацювання на майбутнє. Нині Житомирська політехніка має 10 програм подвійних дипломів, що дає змогу студентам одночасно навчатись у стінах як нашого університету, так і у європейському закладі-партнері. Скористатися цією можливістю можна вже під час цьогорічної вступної кампанії. Я поступала в той університет, де є програми подвійних дипломів. Для того, щоб мати можливість за своїм бажанням отримати паралельно ще диплом іншого університету. Тому от я пропоную знов-таки навчання за різними спеціальностями в Житомирській політехніці. Навчаючись тут, ви маєте можливість і фізично від'їжджати за кордон для того, щоб отримати знання від іноземних викладачів, і паралельно навчатися в Україні і в країні, з якими ми є, підписані відповідні договори. Наразі Житомирська політехніка – лідер нашого регіону за кількістю міжнародних програм, що реалізуються на базі закладу. За останні 5 років впроваджено близько 60 проєктів з університетами-партнерами майже з 20 країн Європи. У нас діють такі програми більше, ніж з 20 країнами вже діючі, а договори підписані 70 країнами. Найактивніші країни-учасники – це, звичайно, Польща, Чехія, Словакія, Словенія, нові партнери у нас в Хорватії, це Греція, це Кіпр. Навіть зараз деякі студенти політехніки перебувають на навчанні за кордоном, а саме у Туреччині. Там вони здобувають нові знання та досвід, розвивають свої вміння та навички. І запевняють, що задоволені прийнятим рішенням. Мені тут надзвичайно подобається. Я очікувала, що буде трохи складно, тому що потрібно комбінувати, поєднувати навчання тут і в Україні онлайн. Але виявилося не так складно. І ми отримуємо надзвичайну насолоду тут. Навчання трішки відрізняється, як Зоря вже сказала, але ти ніби не знаєш, що тебе буде очікувати на наступній парі, і завжди це так захопливо, і ти просто прокидаєшся, і я вже хочу скоріше в університет, тому що буде обов'язково щось цікаве. На досягнутому університет не зупиняється і продовжує розвивати та розширювати свої міжнародні зв'язки. Більшість закордонних ЗВО залюбки започатковують співпрацю з Житомирською політехнікою. І навіть зараз у закладу з'являються нові партнери. За останній рік, навіть останні півроку, навіть поки я знаходжуся тут, вдалося налагодити зв'язки, зокрема, з деякими турецькими університетами, наприклад, університет Кайсері, університет міста Іспарта, а окрім того, з деякими новими закордонними університетами, це Національний університет Загреба, Хорватія, університет Манібор, Словенія, університет Салерно, Італія і університет Порту, Португалія. З усіма цими університетами було підписано договори про співпрацю, що є
такою основою для подальшого розвитку співробітництва. Житомирська політехніка вкотре посіла перше місце серед університетів області та зайняла 49-ту позицію серед усіх вишів країни. Запевняють, це результат колосальної роботи усього колективу, а також досягнень студентів. В подальшому навчальний заклад розвиватиметься, аби й надалі залишатися передовим.